Ну, відразу тоді запитання щодо ФАПу, який планується переорганізувати в амбулаторію у селі Крупеці. Що для цього потрібно і, от, власне, чого не вистачає? Фахівців, грошей, обладнання, чого бракує? І коли можна очікувати от такого стрибка? Часу. Станом на сьогоднішній день виготовлена проєктно-кошторисна документація, проведена експертиза, відведено земельну ділянку. Ми в третьому етапі проєкту Світового банку по реконструкції. Другий етап, як ви вже знаєте, оголошені тендера. Я думаю, десь за місяць приблизно будуть оголошені тендера і по третьому етапу. І десь Бог буде жив і здоровий, все буде добре, нічого в державі катастрофічно не станеться. Будемо здійснювати будівництво. Аналогічно здійснювати буде будівництво і по капітальному ремонту Ситинської амбулаторії. Також всі відповідні документи дозвола, все зроблено. Чекаємо тільки завершення процедури і переступати до будівництва. Пані Людмило, чи полегшить це, можливо, навантаження, чи, можливо, роботу, якщо все-таки коли, ні, не буду казати, якщо, буду казати, коли побудують нову амбулаторію у Крупці, і з цими змінами буде по-новому нараховуватися заробітна плата. Чи вдасться, на вашу думку, це залучити нових, молодих, можливо, фахівців? Ну, якщо зміняться умови праці, то я думаю, що молоді фахівці підуть працювати. Якщо тим більше, що якесь буде житло, то безумовно це стане великим впливом на те, щоб привабити молодих фахівців для роботи. Ну, навантаження, напевно, якщо будуть інші працівники, зменшиться, тому що я фактично живу в Крупці, і коли приходжу додому, то часто бувають дзвінки, і часто бувають виклики, і люди приходять додому, тому що, ну, не мають куди звернутися. Ну, і зараз проблеми з фінансуванням, звичайно, великі, і грошей не вистачає. Ми пишемо листи на сесії сільських рад, нам відмовляють, сподіваються, що то все дасть Світовий банк. Ну, дещо не відмовляють, що вже таке нагальне. Йдуть нам на зустріч багатьох питань. Ну, хотілося б мати апаратуру таку сучасну. Ну, думаю, що після того, як відбудеться вже реконструкція, то щось тоді зміниться. Ну і відразу запитання таке, яке стосується, ну, правомочності, неправомочності, юридичне, можливо, більше, чи фінансове так само. Чому медицина досі не передана з районного рівня на рівень об'єднаної територіальної громади? Ну, бо ми чули, наприклад, у інших громадах були різні пояснення. Район не хоче віддавати, бо громада не потягне фінансово. Десь ми чули навпаки, що от ми забрали медицину собі і тепер почуваємося вільно і спокійно. Чому у вас так? Восімнадцятий рік склався вже, скажімо так, за спільною домовленістю керівництва в районі. Всіх керівників ОТГ ми вирішили, оскільки вже така ситуація з реформою медицини відбувається, сенсу за 6 місяців перекроїти цю структуру, змінити, отримати ліцензії, сенсу немає ніякого, продовжуємо діяти в тому ракурсі, в якому ми діяли. Дякувати Богу, керівництво в районі всіх ОТГ, ради, адміністрації, знаходиться на своїх місцях, завжди здається домовитися про різні ситуації. Ви вже знали, чули, верніше, як кіушукай карате в Добриводі. Так, ми бачимо, наші діти туди хочуть, чому б не поділитися з сусідньою громадою невеликою частиною коштів, щоб забезпечити наших дітей. Також чином ми здійснюємо фінансування інших заходів навчання наших дітей в позашкільних навчальних закладах Радивилівської ОТГ. Тобто це такі між договорами, не підписані договори між муніципальним співробітництвом. Ми це напрацювали, механізм працюючий. А от чому не передана була медицина у 2017 році? Ну тут двояке враження може скластися. Я швидше схиляюсь до думки того, що це був районна рада своїм рішенням відмовила в передачі нам цих закладів, хоча ми всі три ОТГ ініціювали передання майнових комплексів відповідних закладів медицини, в зв'язку з тим, що, мабуть, боялися того, щоб ми в цьому районі не взяли і не розвалили все, що тут було побудовано. Вони думали, ну от візьмуть освіту, можливо, не вдасться їм, на що ще й медицину валити. Взяли, вдалося, пішов час віддавати. А й може якось ще потримаємо, а ще ж робочі місця, а то ж люди, а це ж апарат. І таким чином пройшов 17-й рік.
Ми, звичайно, клопотали декілька разів про передачу на цих майнових комплексів, які мали б нам бути передані, ну, але, на жаль, це не сталося. Сесія районної ради відповідно рішення не прийняла. Ну, оскільки ви самі вже заговорили про позашкільну освіту, пане Миколо, нарешті ми дійшли до вас. Давайте поговоримо про освіту шкільну і про те, що відбуватиметься з школами вже з 1 вересня, про нову українську школу, про чергову реформу освітню. Як готові до у громаді до цієї освітньої реформи і як її сприймають? Власне, чи самі педагоги, можливо, вже готові до неї? Ну, так, педагоги готуються вже давно, тому що наш міністр на всіх каналах якомога доводить, і всі ми бачимо освітню реформу в дії, зокрема й нову українську школу. Педагоги, які будуть з 1 вересня 2018 року набирати перші класи і розпочинати навчання за програмою нової української школи, уже завершують проходження відповідних курсів перекваліфікації. Тому можна сказати, що вони, в принципі, практично всі готові, але ще є суто технічні моменти питання. Це зміцнення нової повністю матеріально-технічної бази, адже за вимогами, які є на даний момент до початку навчання в першому класі, зокрема, це мультимедійний комплекс. Ну, ми порахували за доцільне, що це має бути ноутбук, плазмовий телевізор. Мінімум 43 дюйми по діагоналі, бо купляти проектор і мультимедійну дошку – це недоцільно. По-перше, воно в рази дорожче і за функціональними якостями практично одне й те саме. Крім того, має бути принтер, сканер, ксерокс 3 в одному і ламінатор. Це технічні, і крім технічного, це йде дидактичний, роздатковий матеріал для кожної дитини. Крім того, меблі, парти. Ну, ми так займалися невеличкими підрахунками, зокрема, якщо брати школу, в якій ми знаходимося, на придбання оцього комплекту необхідного потрібно немало небагато, в районі 120 тисяч гривень. Це на один заклад. Тому, хоча паралельно, я вам хочу сказати, що, ви знаєте, користуючись нагодою, подякувати депутатському корпусу за розуміння, тому що за оцей рік ми зробили дійсно багато. Крім того, що казав Віталій Володимирович, завдяки розумінню депутатів ми 3 нових комп'ютерних класи в заклади депутати підтримали. Іде також підтримали в нас практично на завершальному етапі придбання спортивної форми повністю для учнів громади по школах і такої. Є багато позитиву, ми працюємо далі. Ніякої застороги, навпаки, з боку депутатів лунають пропозиції на покращення, вони висловлюють думку, що би було би потрібно, як залучати дітей. Розвалити дуже просто. Насправді. Зберегти важко. Але я хочу сказати, що до честі депутатів, голови, вони також виступили одним із ініціаторів, ми створили позашкільний заклад в громаді. В нас він діє, це центр дитячої творчості, креатив, і він потужно заявив про себе на рівні області. Да, він тільки перший рік діє. В нас немає такої великої кількості гуртків, але депутати побачили його дієвість. Вони бачать її на сесіях вже навіть від голови бюджетної комісії, навіть пропозиції, що давайте, можливо, ще декілька штатних одиниць ведемо, бо ми бачимо, що діти долучаються, вони ходять на гуртки, вони займаються. Ми маємо навіть перемоги на рівні Польщі. В Україні перше місце, в Польщі ми маємо також. Просто та інформація, ну, ще не доходить до нас так швидко, але ця інформація також є. Наш позашкільний заклад, який функціонує, у нас дуже багато обдарованих дітей. І от те, що казала Людмила Олександрівна про здоров'я нації, так, спорт однозначно, але я думаю, що крім спорту має бути і духовність, і розвиток різних нахилів. Хтось може бігати, хтось може грати в футбол, а хтось може красиво малювати. Ви говорите про центр дитячої творчості. У якому приміщенні він працює? Він знаходиться наразі на базі цього закладу Крупецької школи. Угу. Чому так ми зупинилися на такому варіанті? Це є опорний заклад. І крім того, він, ну, скажімо так, практично майже по центрі громади. Да? І Срібного недалеко, Ситного, і транспортне сполучення.
Ну і це найбільша школа, де дійсно найбільша кількість учнів. І діти зараз охоплені цим позашкіллям. Величезна кількість дітей. Практично всі учні школи задіяні, ну, всіх можливих гуртках, які тільки тут є. А це і юні квітникарі, і хореографічні гуртки різні. Якщо вже заговорили про хороше, то відразу перше, що мені сказали, коли ми приїжджали минулого разу у Крупець, було те, що у нас освіта самостійна, самостійнішої немає. Я правильно розумію. Скажіть, наскільки от освіта, яка передана, я правильно розумію, на фінансування об'єднаної територіальної громади, чи відчули позитив від того, що ви тепер, ну, можливо так, не підкуряєтесь району, якщо вже так? Ви знаєте, позитив, напевно, що відчули вчителі, але я вам хочу сказати, що одним із перших заходів, який був проведений після мого призначення на посаду, коли ми з головою об'їхали всі абсолютно навчальні заклади з такою, ну, представницькою місією, мене представляли, хто я такий, звідки я, да? І ми обговорили, і буквально у всіх закладах голова сказав фразу, яка дійсно, ну, заслуговує на повагу. Він сказав так: перед тим, як щось вимагати в когось, треба дати все необхідне, щоб людина працювала, а тоді можна ставити якісь вимоги. Це мені дуже імпонує, і я хочу сказати, що на протязі року, ну, я не бачив таких якихось від нього відмовок чи від депутатів, вони всі це підтримують. Чому самостійна? Самостійність в чому? Ну, минулий рік показав як. Декілька громад утворилось. Да? Ну, так сталося, що, напевно, що Крупецька освіта, чому самостійна? Ну, минулого року ми, коли не було обов'язково, да, там зараз від 10 до 20% платити надбавки престижність, ми платили максимально то, що нам дозволяла освітня субвенція на рівні 10%. І, в принципі, ну, це було своєрідним таким негативним фактором для інших, бо вони мусили рівнятися на нас, бо вчителі виникали питання. А так, у нас, я можу сказати, абсолютно всі вчителі, які потребують проходження курсової перепідготовки, чи це є вихователі дошкільних навчальних закладів, які знаходяться на місцевому бюджеті, немає ніяких проблем. Усі наші люди їздять на курси, усі проходять, всі платяться відрядні, заробітна плата, аванс проходять у відповідності до законодавства, аванс до 15-го, заробітна плата до кінця місяця, до 30-го, ніяких затримок немає. Якщо виникають якісь питання, як сказав Віталій Володимирович, як ви так само, завжди відкрито до діалогу, будь ласка, приходьте, звертайтеся, ми всіх вислуховуємо, вирішуємо питання. Якщо недостатньо мене, ми звертаємося до голови, звертаємося до депутатського корпусу, вони завжди підтримують. Ніколи не було такого, щоб не відмовили. Заклад, в якому ми знаходимося, є вже опорним, так як ви говорили, так. Правильно? Теж, об'їхавши чимало, доволі багато доводилося чути про те, що, ну, насправді люди побоюються формування опорного закладу, оскільки він передбачає довезення дітей з інших населених пунктів. І от для багатьох це є проблема. Як формування оцього опорного закладу, переформатування фактично, проходило у вас, і чи були якісь перестороги, як їх вдалося вирішити? Ну, пересторог з заснуванням цього опорного закладу великих не було. У нас було воно все прозоро, був оголошений конкурс. На конкурс були подані документи від трьох загальноосвітніх навчальних закладів. Це Довголівська школа, Сетенська і, відповідно, Крупецька. За результатами конкурсу найкращі матеріали і, відповідно, якість того, що ми мали на той час, була Крупецька школа. Вона і за результатами конкурсу була визначена як опорний. Стосовно підвезення учнів, ну, як казав Віталій Володимирович, ми маємо два нових автобуси, один з них знаходиться тут, у Крупці, інший в Ситному. Це, в свою чергу, нам дозволило тих два автобуси, які знаходились тут, в Крупці і в Ситному, перерозподілити на інші навчальні заклади. Тому в нас, в принципі, проблем з підвозом дітей, якби воно так було б, з Михайлівки, з Ситного, немає ніяких. У нас є чим підвозити. Вони будуть підвозитися і надаватися відповідна якісна освіта. Чи вчителі всі залишилися з роботою? Так. Тобто з цим проблем жодних не виникло? Ні, під час формування опорного закладу і взагалі навіть коли ми, в нас проходив процес реорганізації утворення філії Михайлівська школа, філії опорного закладу Крупецького, ні один вчитель не був утиснутий і не постраждав. Всі лишилися на своїх місцях. Я вам ще раз кажу, ми не користуємося принципом закрити, звільнити, зменшити. Ми хочемо зберегти і дати можливість розвиватися.
Дякую вам. Хочеться звернутися до нашої рівненської студії, пані Людмила, пане Василю. От ми почули два таких приклади. Власне, не передана районом медицина і передана районом освіта. Хочеться почути вашу думку. Чому, от, можливо, гальмується передача медицини з району на об'єднану територіальну громаду? І чи відчуваєте, можливо, пані Людмила, це швидше до вас, фінансові переваги, коли об'єднана територіальна громада забирає до себе на баланс, власне, і на своє фінансування такі, все-таки, вагомі фінансово потужні галузі, як освіта та медицина? Ну, я вважаю, що Крупецька громада зараз на правильному шляху. Тому що ті громади, які утворились в 15-му році, вони вже встигли забрати, більшість з них забрати на свій баланс медицину і фінансувати медичну галузь за рахунок освітньої субвенції і за рахунок коштів місцевих бюджетів. Крупецька громада мала тільки 17-й рік позаду і півроку 18-го року. В зв'язку з тим, що так активно почала готуватися реформа медицини, кошти на 18 рік передбачені були тільки на півроку, то не варто було медицину передавати з районного бюджету на бюджети об'єднаних територіальних громад. Тим більше, на жаль, наша реформа органів самоврядування здійснюється, йде вперед, а реформа органів влади ще затримується. На сьогодні ще залишаються і районні державні адміністрації, це ланки органів державної влади, і районні ради залишилися, що в районні бюджети зараховуються і деякі податки, тобто є доходи, і дотації зараховуються з державного бюджету. Тому в районному бюджеті ще є кошти для утримання деяких закладів районного бюджету. Тому я вважаю, вже після реформи остаточної можна буде говорити і про передачу і майна, і фінансів на об'єднані територіальні громади. Крім того, може неприємно говорити в студії, але так воно є, що з кожним роком все більше передається навантажень фінансових на органи самоврядування, і, зокрема, на об'єднані територіальні громади. Як в 2015 році ми говорили, і первинна ланка отрималась повністю за рахунок коштів державного бюджету, то вже в 2016 році кошти частково передаються з державного бюджету, частково має отримати за рахунок коштів місцевого бюджету. На 17-18 рік уже частина коштів до 60% коштів медичної субвенції, яка передбачена в розрахунку на об'єднані територіальні громади, вже має передатися обов'язково на утримання районної ланки. Тому наші об'єднані територіальні громади ще не впевнені в своїх фінансових ресурсах. От, і тому вони, багато з них не стараються так прискорити процес собі отримання медичних закладів. Я думаю, що Василь Іванович зі мною погодиться і може щось додасть. А от освітня галузь більш така впевненіша в собі. От вони так само кошти передавалися з державного бюджету повністю на утримання шкільних закладів. От 16-17 року вони вже зарплата технічних працівників, комунальні послуги вже утримуються за рахунок медичних закладів, але освітні заклади передалися майже в усіх об'єднаних територіальних громадах, успішно фінансуються. Звичайно, як я кажу, коштів завжди не вистачає, але от створення опорних шкіл, я вважаю, що це один з таких позитивних прикладів реформи освітньої. І те, що деякі громади бояться, що можуть скорочувати, чи оптимізовуватись деякі заклади, ставати філіями, то цього не потрібно боятись, ніхто ще від цього не постраждав. Це можуть бути керівники установ, які були, вони стають або заступниками, або, звичайно, рядовими вчителями, але якість навчання, от ми спілкуємося з фахівцями з освіти, набагато вища в опорних школах, тому що це подається, великий фінансовий ресурс збільшується, є можливість придбати і комп'ютерні класи, і хімічні класи, і фізичні, і мультимедійне обладнання, і так далі. Тим більше, крім тих коштів, які даються на освітню субвенцію безпосередньо на утримання шкіл і на розвиток інфраструктури, уже декілька років підряд, в кінці року, перерозподіляється освітня субвенція з державного бюджету, яка була не використана іншими областями, і вона спрямовується на збільшення і на розвиток матеріально-технічної бази освітніх закладів. Це теж багато значить. В кінці 16-го року і 17-го року були розподілені кошти на об'єднані територіальні громади, і от якраз технічне обладнання таке було закуплене потужно.
потужне у всі освітні заклади наших об'єднаних територіальних громад. Ми в студії зараз переговорили з своїм колегою, все-таки в державі зараз ще є невикористаних 5 мільярдів коштів на збільшення матеріально-технічної бази медичних закладів, на створення амбулаторій. От як вони будуть поки що спектр використання дуже широкий, там і будівництво амбулаторії, реконструкція, придбання обладнання, можливо, якісь будуть зміни в порядку використання коштів. В нашій області це більше 200 мільйонів гривень, і ми сподіваємося, що у 2018 році ці кошти державного бюджету будуть використані. Зараз не як залишки місцевих бюджетів в органах державного казначейства. Так що перспективи є і надії є. Пане Василю, прошу вам слово. Я хочу відмітити, що то незалежно від того, наприклад, чи ви створили свій заклад, чи ви не створили, а на сьогоднішній день ви передали субвенцію. Субвенція ж на первинку і на вторинку приходить для ОТГ теж, так як для району, для міста йде. Тоді вирішенням своїм ради ОТГ передали 60% для фінансування центральної районної лікарні Радивилова, а 40% ви передали для фінансування первинку. Я хочу відмітити те, що виконання закону 2168, це зміна фінансування охорони здоров'я первинки, яка почнеться з 1 липня, відповідальність несе голова і депутати вашої ОТГ. Якщо, наприклад, сьогодні не забезпечено підписання декларації вашої ОТГ, діло в тому, що ви не обов'язково це повинен робити лікар і медсестра. Це може робити уповноважена людина, а лікар повинен займатися лікувальним процесом і медсестри. Можливо, там є фельдшер, який може теж підписувати, приймати декларації у пацієнтів, у жителів і підписувати їх. Діло в тому, що від того кількості підписаних декларацій залежить ваше фінансування. Але я хочу відмітити, що якщо, наприклад, сьогодні лікар, один лікар на 6 тисяч населення, він не підпише скільки декларацій. Тому що, наприклад, ну 3, ну хай 4 тисячі, ну не більше, підпише. Значить, 2 тисячі десь ваші жителі будуть шукати лікаря і будуть підписувати декларації з лікарем, чи то Радивилова, чи другого якогось населеного пункту, де є амбулаторія. Через що вам, наприклад, треба створити заклад, на мою думку, і захочете працювати разом з Радивилівською. На сьогодні є ПМСД, ну але ж ви знаєте, що Радивилів теж створена ОТГ, де майже піврайону війшло в ОТГ. Так що тут незалежно від того, буде Радивилівське, наприклад, ОТГ, заклад, наприклад, це ПМСД, ОТГ Радивилівського, як сьогодні можу навести приклад Млинова і Демидівки, де нема вже районного ЦПМСД. Є Млинівське ЦПМСД ОТГ і є Демидівської ОТГ ЦПМСД, але працюють разом. Тобто ті, де створені вже теж ЦПМСД, вони разом, згідно договорів, працюють між собою. Звичайно, якщо там лікаря немає, маленької ОТГ, і треба замінити цього лікаря, вони між собою домовляються і це роблять. Но сьогодні ви повинні зробити все для того, щоб забезпечити і дати можливість населенню Крупецької ОТГ мати можливість підписати декларації. Від цього залежить дуже багато, це раз, а по-друге, щоб для того, щоб людина мала можливість виконати своє право. Тобто, а ви виконати закон 2168. Я надіюся, що ситуація, яка на сьогоднішній день склалася з охороною здоров'я в Крупці, покращиться. Я вірю в це, тому що я особисто знайомий з головою, ми спілкуємося. І я знаю, що Крупець зробить все для того, щоб і населення залишилося в обслуговуванні Крупецької амбулаторії майбутньої і амбулаторії, яка вже є сьогодні в Крупецькій ОТГ, і буде спроможна медична сільська медицина в Крупецькій ОТГ. Я вірю в це. Дякую. Дякую вам. Ну що ж, до завершення нашої розмови, власне, не так багато часу, і на завершення хочеться поговорити, знаєте, про хороше, про перспективи і про, можливо, навіть там, бажання. Давайте про плани на майбутнє, принаймні до кінця цього року, у кожній галузі. Пане Лубкола, давайте з вас розпочнемо. У нас плани на майбутнє,
як казали депутати, зокрема, виготовили ряд проектно-кошторисних документацій. Це і заміна ще одної котельні газової на твердопаливну. У нас було дві таких великих, які за об'ємами споживання газу за опалювальний сезон дві у нас витягували 1 200 000 300 000. Ну, одну ми переобладнали. У нас ще одна є, також заміна систем опалення по двох закладах, завершення заміни вікон на енергозберігаючі. Ну і подальшому зміцнювати матеріально-технічну базу навчальних закладів для того, щоб учні отримували належний рівень знань. І радували нас своїми здобутками на зовнішньому незалежному оцінюванні, хоча б на рівні цього року, так як за результатами порівняння в Рівненській області даний навчальний заклад знаходиться на 20-му місці серед всіх навчальних закладів Рівненської області, в якому ми з вами знаходимося. Дуже хороший насправді показник. Пані Людмила, ну від вас, скажімо так, планів можливо не вимагати, а от бажання. Ну, побажання, щоб трошечки, можливо, ми не входимо не в власності ОТГ, але ж ми тут на тій території знаходимося, і що там лишиться в тих амбулаторіях, на ФАПах, то, думаю, воно нікуди не попливе, воно тут лишиться на місцях. І тому і я думаю, що на слідуючій сесії, можливо, депутати повернуться обличчям до наших просьб, і ми просили аналізатор гематологічний, нам відмовили, сподіваються на Світовий банк. Ну, я думаю, що то ще може в далекому майбутньому, а нам вже це вже проблема сьогоднішнього дня. І думаю, що ми освоїли вже комп'ютери і кардіографи, то ще й зможемо освоїти аналізатор, тому що таке в нас побажання, щоб мати такий прилад, щоб люди не їздили в район і щоб мали можливість зробити аналіз на місці. Пане Віталію, ну поки ви дійдете до озвучення планів до завершення 2018 року, у мене відразу так хочеться пролобіювати місцеву медицину. Є шанс сподіватися на аналізатор чи ні? Поки що. Шанси сподіватися на аналізатор завжди є, але на даний момент прийдеться чекати як мінімум перевиконання бюджету за підсумками півроку. Ну, принаймні, хоч якісь об'єми приблизні бачимо. Так. Пане Віталію, відразу поки що. Знову ж таки, я собі спеціально виписала, у вас на сайті громади офіційному виписаний цілим пунктом окремо проблемні питання. Це і, знову ж таки, ремонт покрівлі будинку культури, і капітальний ремонт будинку, приміщення в цілому, і проведення капітального ремонту комунальних доріг, в тому числі і районного значення, і вуличне освітлення населених пунктів, і водопостачання населених пунктів. Я розумію, що всіх проблемних питань, ну, принаймні, до кінця 2018-го точно не вирішиш. Але які є першочергові? Першочерговими задачами на 2018 рік, я вважаю, реконструкція вуличного освітлення в селі Ситне, також реконструкція вуличного освітлення в селі Боратин, виготовлення генеральних планів населених пунктів Довгалівка і Гоноратка. В Крупці ремонт доріг комунальної власності вулиця Довга. В Михайлівці ремонт дороги комунальної власності вулиця Стефанова. Це ті заходи, які ми плануємо здійснити в цьому році. Паралельно будемо з тим сприяти тому, щоб заходи, які здійснюються не коштом бюджету громади, виконалися на нашій території. Це і реконструкція ФАПу під амбулаторію, і капітальний ремонт амбулаторії в селі Ситному. Також плануємо заміну, як вже Микола Миколаївич зазначив, на опорному закладі заміну металопластикових вікон і дверей встановлення. Це такі наші скромні побажання на цей рік. А решта, що ми зробимо, якщо в нас вдасться зробити більше, тоді ми будемо хвалитися. Ну і якщо говорити більш про, можливо, амбітніші цілі, можливо, є якісь проекти, якісь конкурси, у які плануєте подавати участь, або, можливо, якісь амбітні плани, які хотілося б реалізувати. Так само минулого разу чула про ваш, наприклад, стадіон. Знаю, що подавали вже не один проект. Є в нас така ідея зробити не тільки стадіон, також з штучним покриттям міні-футбольне поле. Ми хочемо провести капітальний ремонт нашого будинку культури, щоб мати можливість допомогти
Марії Анатоліївні втілити в життя її плани про техніку, про розміщення гуртків в обов'язковому порядку водопостачання населених пунктів нашої громади. І я надію, що ми до кінця каденції завершимо освітлення. І ще одним таким у нас є великим планом. Ми хочемо зробити наше село, наш Крупець, нашу громаду Крупецьку зразково-показовою, я б так сказав. А все починається з того, що якщо ми не зробимо комфортним умови проживання громадян в нашій громаді, ми втратимо наше основне багатство, наших людей. Без людей це не тільки переведення чисто в гроші на дитину, субвенція, на освітнє, медична, на кожного жителя в певну кількість, а просто це є те, чим ми гордимося, нашими людьми, які в нас тут живуть, в нас працюють. Ну от бачите, а ви кажете, що ви не найбагатша громада. Якщо ви маєте і вмієте цінувати тих людей, які живуть разом із вами, тих людей, які, власне, і створюють вашу громаду, то ви насправді є однією з найбагатших. Це був проект «Голос громади». Сьогодні ми говорили із Крупецькою об'єднаною територіальною громадою. Мене звати Ірина Нечипорук. Залишайтесь на першому місцевому. До зустрічі.